Вітаємо всіх вас, любу церкву, дорогі друзі, мир вам! Божий мир буде в наших серцях, і Бог благословить нас. Сьогодні ми маємо особливий привілей бути разом зібраними в Божій присутності. Я хотів би прочитати декілька віршів, ми з вами будемо розпочинати з молитви. Хай тебе вихваляють народи, о Боже! Хай славлять тебе всі народи! Нехай веселяться і співають племена, бо ти правдою судиш народи, племена ведеш на землі. Хай тебе ухваляють народи, о Боже, хай славлять тебе всі народи. Ми, Господи, славимо тебе в нашому зібранні. Ми хочемо, щоб ім'я твоє було превознесено понад всі імена, що на небі, на землі і під землею. Ми хочемо, Господи, що всім, що сьогодні будемо чути і бачити, ти був звеличений, і просимо тебе, щоб ти торкався нашого серця, щоб збудовувалася наша віра, щоб твердішили наше рішення йти за тобою. Прослав ім'я своє через Ісуса Христа. Просимо в тебе. Амінь. Ми будемо співати разом одну прекрасну пісню «Покажи мені моє серце». Співаємо разом. Боже, а я не знаю, що сказати. Якби була зараз група,
папа, я би провів би групу, я би відкрив би Біблію, ми би там щось... Але мені нема що сказати, мені нема що засвідчити про своє життя. Якби, ну, не то, що якби зовсім немає, але якось і нема що такого розказати. Я тоді казав, Боже, в Біблії написано, що ти зробиш нас своїми свідками. І я сказав, Боже, я хочу свідкувати про життя. Про життя. Я хочу, щоб це життя вирувало мені і розказувати. Тому я не буду там умнічати, я буду розказувати про своє життя, історії свого життя. І надіюся, що Бог вас втішить і бадьорить. Щось вам скаже, не знаю, кожному своє. Ось, і прославиться його ім'я. Я взагалі думаю, що навряд чи ми потребуємо того, щоб сильно там багато вже ще щось вас вчити. Я думаю, що ви ні в чому не маєте потреби, ви навчені люди. Все, що ми потребуємо, це просто нагадування звичайних речей, елементарних речей, речей про любов Божу, про милість Божу, те, що нас надихає, дає сили. Так, не буду багато балакати. Я пропоную заспівати пісню «Бог не отискав». Андрій каже, слухай, давай ще старенький поспіваємо. Пропоную заспівати. Бог меня отыскал среди холодных скал, среди заблудших дорог, где я погибнуть мог. Но Бог меня отыскал среди холодных скал, среди заблудших дорог, где я погибнуть мог. Он дал мне жизнь свою, освободил от оков. Славу ему пою, слава во веки веков. И Бог дал мне жизнь свою, освободил от оков. Славу ему пою, славу во веки веков. Он есть мой лучший друг, с ним мне не страшен путь. Я всем скажу, не боясь, любит Иисус меня. Ведь он есть мой лучший друг, с ним мне не страшен путь. Я всем скажу, не тая, любит Иисус меня. И даже если беда, рядом Христос всегда, любовью меня хранит, мое упование ищет. И даже если беда, рядом Христос всегда, любовью меня хранит, мое упование щит. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. И даже если беда, рядом Христос всегда, любовью меня хранит, мое упование щит. Ну, може в тебе появиться таке побудження зсередини під час цього часу сказати про якусь пісню і чому ти її написав, як вона все-таки вийшла з твого серця. Якщо ти захочеш, попереду ще багато пісень, будь ласка. Если мне грустно, если мне больно, если бывает, плачу порой, твердо я знаю, со мной неотступно, идет неотступно
Бог живой, ты моя крепость, ты моя сила, в бурю ненастье, опора моя, ты мой Господь, ты мое счастье, ты мое счастье, Бог живой. Бог живой, пусть часто страдаю, не унывай, и Бог со мной. Бог живой, Бог живой, идет со мной рядом, храни нежным взглядом, Бог живой, Бог живой. Мою успокоить, ее успокоить, лишь Бог живой. Бог живой, Бог живой, пусть часто страдаю, не унываю, ведь Бог со мной. Бог живой, Бог живой, идет со мной рядом, хранит нежным взглядом, Бог живой, Бог живой. Взагалі кожна пісня, багато пісень, в основному, що так цікаво, вони народилися дуже переживаннях таких тяжких, і коли Бог, але Бог втішав і народжувався, як свідчення того, що відбувалося в моїй думки, в тіх, і так далі. Ну так, якщо коротко. Одного разу я втратив голос, і ну, це було два рази в моєму житті, типу, другий раз сказати, втратив голос, і зв'язки не працювали, не змикалися. І я поїхав до лікаря у Львів, там є гарний лікар, фоніатор, і я поїхав до неї лікуватися. І як я їхав туди, я казав, Боже, не тільки зв'язки зціли, не тільки мій голос, але моє серце. Бо щось серце моє не співає, щось якось тяжко на душі, щось немає такого горіння. І приїжджаю я у Львів, там на квартиру, і там мене зустрів брат, який мав мені допомагати, допомагати лягати, вставати і так далі. Взагалі там допомагати, возити і так далі. І я приїжджаю до нього, ну, він мене зустрічає, і перше, тільки прийшли в квартиру, він каже, Олег, слухай, а ти не хочеш в тюрму? Я кажу, ні, не хочу. Ну, а послужити, поспівати, посвідчити. А я про себе думаю, ну Боже, ну я ж тільки що тебе просив. Ну, онови якось, благодаті ви. Але сам розумію, якщо Бог кудись кличе, то обов'язково треба йти. Обов'язково, Бог дасть благодать свій час. Інколи, знаєте, буває таке, що виходиш на сцену, і ти не можеш, просто не знаєш, що говорити, просто не знаєш, що настільки є. Але тут Бог якось дає, і що сказати, надихає. Пішов цей брат і каже, ну ось, Боже, давай втішай мене, бо що я можу сказати взагалі? У мене самого серце не співає. Я кажу, хто я такий? Що я можу сказати людям, які сидять в тюрмі, строгого режиму, які там вбивці і так далі? Що я можу сказати? Що, хто я такий взагалі? І відкрив я повторення закону, почав з 8 глави, де там говориться якраз, що не любим єдином живе людина, кожен словом, яке виходить з устиго. І почав читати цей текст, я просто люблю цю главу. 8 главу читала, а потім 9 глава. І от 9 главі там такі гарні слова. Бог говорить до Ізраїля. Знай, Ізраїль, що не за свою праведність ти йдеш наслідувати землю, а тому, що я там обіцяв і так далі. І знаєте, мені ці слова настільки підбадьорили, надихнули, тому що Бог знав Ізраїль, який він є. І я тоді зрозумів, Бог знає мене, який я є.
знає всі мої поломки, всі мої невдачі, все, як я думаю, як я відчуваю, мої гріхи знає, все хороше, все погане. І знаєте, мені цього стало легше, я сказав, як власне, я людина, яка потребує благодаті, яка постійно потребує милості. І мені так стало легко, що мені не треба було, я тобі поняв, мені треба було корчити себе якось супердуховного, якогось такого розумного. Я такий, який є. Якщо ось я, Боже, ти хочеш мене використати, будь ласка. І я поїхав туди і дійсно співав, розказував, свідкував. Але знаєте, часто буває таке, ти приїжджаєш, ти готуєшся, щоб кому щось послужити, а насправді Бог приготував, щоб тобі послужити. Ти їдеш туди, насправді, щоб тобі послужити. І це, знаєте, ця зустріч була така молитовна кімнатка, там були і ті, які увірували, ті, які не вірували ще. Ось. І ті люди, які увірували, попросив, щоб розказали свідчення. І ви знаєте, я був вражений. Я був вражений, тому що люди казали, ми прокляті. Є люди нормальні, є прокляті. Це ми. І наш такий уділ – зробити переступ, сісти в тюрму, відсидіти, знову вийти, знову. І вони так мислили, що у нас прокляття. Ось, і як вони розказували, це ж не відбувалося, звісно, що вони так берегли мене, знаєте, акуратно. Ось, і я був настільки вражений благодаттю, милістю Божою, що як Бог пробився через ці жорсткі серця, жорсткі серця. Різні запитання були, одне питання було, а чи можна сестрам носити штани? І ви знаєте, я як їхав, думаю, Боже, я настільки вибухнувся в твоїй милості. Нема гріха, якого ти не можеш пробачити. Настільки ти великий в милості. Нема твого гріха, якого ти не можеш і не хочеш. Я приїхав таким натхненням його любові, зігріти його благодаті. І я сказав, Боже, я не хочу витратити своє життя, щоб комусь пояснювати, носити мені штани чи ні. Це любов. Його вилів дійсно дуже великий. Я згадаю пісню. Це не пісня про свиню, це пісня про вівцю. Я її написав, коли мені було... Коли я впав, знаєте, такий цикл, гріх сповідання, і я ніяк не міг викарпитися з цього кругу. І я дійшов до такого відчаю, і не знав, як викарпитися з цього. Я виявив себе такою овечкою, яка стала жити як свиня, поставлена. Але інше це не сподобалося. Вона стоїть цій багнюці, грязна, холодна, замерзає, самотня і ніяк не може викарабкатися. І ось почала вона щось потихеньку бліяти. І в цей момент послух її знаходить. Це історія про мене і про те, як Бог визволив мене від цього. Валялся в лужах, но пришел Христос и сделал чудо. Чистую овцу, белее снега, превратил меня, и стал я бледным. Глупая овца, какая мука, вдруг упала в грязь и стала хрюкать. Вскоре поняла, что неприятно, стала вся черна и неопрятна. О, мой генерал, много бит я проиграл, но в борьбе хранит тобой Иисус, Спаситель мой. Верю я, что кровь твоя от греха спасла меня на кресте. Победный крик свершилась. А бедная овца черна от грязи, вырваться нет сил, стоит и плачет. Стала замерзать, негромко блеять, и нашел во сну свою потерю. Он от счастья взял овцу на плечи, слышала она, без
безмолвна речь. Глупая овца, иди за мною, только лишь со мной найдешь покой. Белой генерал, много бит я проиграл, но в борьбе храни тобой Иисус, спаситель мой. Верю я, что кровь моя от греха спасла меня, на кресте победный крик свершилась, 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 вся уже свершилась. И если ты устал из него пути, и нет больше сил, чтобы дальше идти, ты плену греха, все для сатаны, забыла покой, что такое сны, и кажется тебе, что ты пропал, бороться нету смысла, все проиграл, тебе хочется уйти, исчезнуть навсегда. Хлопну дверь, но идти куда? Иисус, твой генерал, пусть много бит ты проиграл, но в борьбе хранит тебя. Иисус, судьба твоя, твердо верь, что кровь Христа от греха спасла тебя, на кресте победный крик. Знаєте, я дуже люблю їздити на своєму електровізочку. Є такий гарний електровізочок. Я люблю їздити на ньому. Люблю не просто їздити, я люблю їздити на базар, по магазинам. То есть у мене така програма, знаєте, мені приємно, відчуваєш себе хазяїном сім'ї, закупки робиш, там, всяке таке. Ну і знаєте, базар це така штука, що раз на раз не приходиться. Ось, там дружина дає мені там списочки, щось там купую, але інколи виходить, що воно зовсім не те виходить. Купуєш неякісні товари. Інколи тебе просто обманюють. Ось. Ну, буває. Буває. Ну, от я не знаю. Я приїхав додому, коротше, я вже не пам'ятаю, що я купив, але дружина так достає. Що ти купив? Що це таке? Що це таке? Ну і справді, якось так попало, що от все купив не вдало. Ось, і мені якось так, що це таке, мені так якось було образи, ну, дякую, сказав, ну, якось так, знаєте, ну, дякую, ну, нічого страшного, ну, якось, ну, іншим разом побачу. Ось, мені якось так було образи, я сидів на тому візочку, і так щось злазити з нього не хотілося пересаджуватися. І я себе почав уявляти таку ситуацію. Приїжджаю я додому і кажу, мені дружина звуть Аннушка, я кажу, Аннушка, уявив собі таку ситуацію, я за 1000 гривень купив кілограм картошки. Як вона зреагувала? Ну, напевно, мені виписала, по-перше, число, що там таке є. А потім я думаю, я приїжджаю з базару і кажу, Аннушка, я за 1000 гривень купив кілограм гнилої картошки. Я думаю, вона вже мені нічого не сказала. Тому що, що з тебе візьмеш, інвалід є інвалід, що купила. Знаєте, про що я подумав тоді? Я так почав думати, і я подумав, знаєте, ну це глупо, правильно, купити за 1000 гривень кілограм гнилої картошки. Я тоді подумав, а саме великий глупець – це Ісус Христос. Я тоді подумав, Він віддав найдорожче, що в нього було і є, своє життя. За людей, які просто гнилі, які, сказано, нема куди бити, настільки ми спорчені, настільки ми поломані гріхом. І Він віддав нам дорожче життя, своє життя віддав за нас. І я тоді думав, що ні, Біблія говорить, що Бог Ісус не глупий, навпаки, сказано, що Він є премудрість Божа. Він є нашим освяченням, нашим виправданням. Просто у Бога зовсім інша система цінностей. І для нас здається, що ми дійсно, ми настільки спорчені, і це
це правда. Ми настільки скорочені, що просто повністю скорочені. До кожної клітинки, так Господь говорить. Але ми залишаємося цінністю для Бога. Знаєте, коли причастя, це для мене найвеличезна, найвелична проповідь. Вона тиха, вона без пафосних слів. Але це проповідь, яка торкається серця. Це проповідь про те, да, про те, що ми дуже грішні. Але це проповідь про те, який Бог люблячий, який Бог милосердний. Це проповідь про те, що Бог зважав, за, що за нас можна вмерти. Що ми люди для нього цінні. Люди, за яких можна вмерти і з яких він віддав своє життя. І це мене дуже і дуже підбадьорює. Це любов Божа, милість Божа. Ось я це просто кажу, що як би ми не були поломані, ми все рівно є образ Божий. І прийде той час, коли ми будемо такими, якими Бог нас задумав. І це тоді ми побачимо дійсно і себе, і інших такими, які Бог задумав. І це буде дуже класно. Що робити? Ну що, будуть спасати, що робити?
помочь на правах и шпиц. Поклав я, взяли до дивана, кажу, тримай, Янушка, помолилися, тримай. Янушка тримала так, і собака побачила шпиц, злякалася, вирвалася, втекла, спрыгнула з дивана, за диван залізла, думаю, все, жалко, здохла собака, така класна. І знаєте, поки я був в такому розпачі і в такому непонятному стані, вона висунула носа з-під дивана, пройшла, потім запрыгнула на нього, залізла мені на руки, вляглася, і отак прям вляглася, як тряпка, вляглася мені на руки, і отак голову піднімає. Ну, кому що ти там хотів, давай? Ви знаєте, ну такі, Янушка прийшла, то затримати кажу, Янушка, її не треба тримати, її не треба тримати. Приклад. Бог говорить, дивися на тварину, вона знає, хто її хазяїн. Вона знає, як ти її любиш. Вона знає це. І вона довіряє. Ось, і я, знаєте, після цієї історії я сказав, Боже, я хочу, я одне тебе дуже прошу. Дай мені завжди пам'ятати про твою любов. Що ти мене дуже любиш. Дай мені бути на твоїх руках. Завжди. Прижиматися до тебе. Тоді все в мене в житті буде класно. Як би не було тяжко, я все пройду. Ось. І ця пісня, далі її забить, вона якраз про це. Щоб завжди бути у нього на руці. И смело поднимутся ты ночам заколоченные двери распахнут твоим стезям. Расскажу тебе о боли, я обед расскажу.
взагалі-то я народився в нехристиянській сім'ї, в невіруючій сім'ї, ні в православній, ні в католицькій, ні в протестантській, звичайній комуністичній сім'ї. Мій батько був секретар парторганізації, він агітував комунізм. Ось, щиро, кстати. Це не важливо. Я народився здоровою людиною, бігав, пригав, катався на великах, мріяв бути льотчиком, мріяв бути головою колгоспу. Багато що я мріяв у своєму житті, багато що я любив. Взагалі-то було дуже тяжко поділитися в житті. Ось, вже 40 років це легше. Я вже знаю, що я хочу. Ось, ну, одним словом, 13 років я захворів на грип. І грип дав ускладнення, після такої температури то 34, то 38, 39, то 40, по-різному. Ось це дало ускладнення, і в мене з'явився і цукровий діабет, і з'явилася ця хвороба, вона називається м'язева дистрофія. Це коли м'язи не мають живлення, не отримують білок, і вони просто не мають сили. Як старий акумулятор, скільки його не заряджають, він ніколи не зарядиться. Так і мої м'язи. Ось вони атрофуються з часом все більше і більше, на жаль. Ось, от, наприклад, руки мене, ну, вони не піднімаються. Це все, що я можу підняти руками. Але в мене працюють кісті трохи, і я можу впиратися на гітару, впиратися на колесо. Ось, таким чином я от можу грати і прославляти Бога. І це дуже класно. Ось, ну що можна сказати, як ти захворів, в першу чергу, це пошуки якогось лікарства, еліксира, пошуки професорів, санаторії, куча лікувань, операцій і так далі. І це все мені абсолютно нічого не допомогло. Правда, я поїздив по всьому Радянському Союзу, але мені це нічого не допомогло. Ось, і вже знаєте, коли мені було 17 років, я от, по-справжньому зрозумів, що таке інвалідність, що таке бути інвалідом, що таке самотність. Ти сидиш в чотирьох стінах, і ти просинаєшся, і не знаєш, чого ти проснувся, і лягаєш дуже пізно, бо не знаєш, чого ти прожив цей день. Не хочеться дивитися той телевізор. Ось. Хоча усвідомлюєш, ти нормальна людина. Нормальна людина, є голова на плечах. Я щось думаю, я мрію. Я хочу бути щасливою людиною, я всі хочу мати сім'ю, то я почувався абсолютно нормально, але це от фізично якось обмеження, воно якось гнітило, і були депресії, і таке. Ну, приходилося виживати, і в ті часи, ще це радянські часи були, і приходилось просто виживати. А виживати, один з способів виживання, знаєте, така чудова фамілія, Лось. Ну, не кожному везе з такої фамілії, але мені повезло. Ось. Ну, одним словом, як я виживав. У радянські часи ж не було мобільних телефонів, не було комп'ютерів. Тобто єдина розвага для дівчат була це така. Це телефонний довідничок. Ось, і коли вони приходили зі школи, їм вже треба було якось стрес зняти, правильно? Зараз комп'ютер заліз, там все таке. А раніше що там? Телефонний довідничок, вони відкривали, що там цікаві фамілії. Ось, і перше, і зрозуміло, що перше, що вони нам заходили, це Лось, це понятно. І знаходячи цю фамілію, вони радісно набирали цього номер телефона, і ось, і там це Лось, там, рога там не треба. Я кажу, дякую, свої є. От, або там це зоопарк. Я вже знаю, що це буде, до чого ми всі клонять, ну зоопарк. А лося можна, ну я Лось. Сіно вам добре там дають. Дуже добре. Я спочатку вражався, мені десь було так, знаєте, так. А потім думаю, а чому це я вражаюся? Сижу собі один в хаті, нема з ким побалакати. Не була гітара, там валялася, я сидів, бренчав, не питають, як я включився на гітарі. Ніякої освіти немає, нічого. Просто була гітара і бренчав, і все. Сижу самотні, думаю, що я вражаюся. І почав так відповідати, рога є, свої є, все добре, годують добре. Ну, так, і вони поки не знали, що сказати, знаєте, то я починав знайомитися з дівчатами, і таким чином я міг, ну,
просто спілкуватися. Знаєте, просто спілкуватися, і це не класно. Просто говорити ні про що. От. Але таким чином я хотів з кимось поспілкуватися і ну, мати стосунки. Ну, звісно, я потім знавала, що інвалід, якось це так рушилося, але ж дзвонила інші дівчата. Ось так я виживав. Ну так, смішно. Трохи. Ось мені теж смішно, приємно згадувати такі моменти. От. Але взагалі, коли мене питають, ну а як ти прийшов до Бога справді? Ну а як ти, хто тобі розказав Євангеліє? І я так подумав, ніхто. А як це таке може бути? Потім подумав, справді, як це таке може бути? А потім я згадав, три жінки на мене поплували. Три жінки на мене поплували. Да. Вони жінки впливають. Мені було 20 років, помер мій батько, і я поїхав навчатися в інтернат в Дубинський, там навчатися на водія. На водія запорожця, машина. От, я ось вручним керуванням. І перша жінка, яка на мене впливала, вона була православна. Вона ходила в цей інтернат, вона просто служила, возила, приносила одежу, їжу. Так, купала, коли допомагала, все по-різному. Молилася, навіть пропонувала хрещення. І я кажу, ви знаєте, я хочу прийняти хрещення. Я був не хрещений, комуністична сім'я. Я не знаю чому, але мені так чогось хотілося. Вона каже, класно, добре. Вона з чоловіком приїхали, взяли мене додому, запросили батюшку, там всякі там обряди, не буду розказувати, як там проходить це все діло. Ось хрестик там, от в церкву і так. Але не це мене вразило. Мене вразило інше. Вона зібрала всіх своїх родичів. Всі родичі зібралися. Знаєте, як то в селі? Ну, там було краєм просто. І там зібралися всі родичі. І вони почали шкварити, жарити, щось пекти. Знаєте, і це все заради мене. І вони так. Ну, справді, так раділи, напевно, я так не радів, як вони. І я побачив, що от вони мене люблять, такою, як я щиро. Я побачив, що вони мене приймають, коли я ти. Я взагалі не відчував, що інвалід. Просто я відчував себе повноцінною людиною. І це було перше, що мене дуже вразило. Оце жіночка, оця їхня сім'я. Дуже вразило. В цей же інтернат приїжджали євангельські християни, і там були. Вони різні зустрічі були, там щось розказували про Бога, нічого не пам'ятаю, нічого, там все відомо. Але пам'ятаю одну жіночку, вона так приходила і просто розказувала про вірш. Вона просто розказувала, я подумав, ух ти, вона так розказує, як перед Богом, от, як вона знає Бога, я чисто подумав, так вона так от, ну, як буде він перед ним. Ось одного разу, я так постійно був на цих зустрічах, одного разу вона до мене підійшла, бачу, що я завжди на зустрічах, і каже, знаєш, я хочу тебе всиновити. Ну, уявляєте, так? Да? Це не просто там, як діла. Ну, як діла? Вона, я їй не питаю, ти справді хочеш знати, як мої діла? Бо я можу розказати, чи ти просто так питаєш? Я просто так питаю, добре. Це не просто слова, це справді, я хочу тебе всиновити. Я пояснив, що в мене ще є мама, і я тут тільки навчаюся, 2 місяці. Ось. Але я був вражений, що люди, які називаються віруючими, які знають, кажуть, що ви знаєте, чого бував, що вони не тільки не приймають такого, який є, не тільки люблять мене такого, який він є, а навіть готові всиновити інваліда. Я був дійсно в шоці. Я був в шоці. Я правда не зрозумів, що це Бог мене любить. Я тоді ще не догнав, що діло не в цих людях, а в Бозі. І що це він мене любить, що він мене приймає, він мене хоче всиновити. І в моєму житті мало що змінилося після того навчання. Якісь були конфлікти вдома, батько помер, знаєте, як буває спадок, всякі таке ерунда. І у нас якось з братом конфлікт такий, і він якось я його достав трохи. І він згоряча мені сказав, знаєш, Олег, я хочу тобі сказати, от у тебе немає майбутнього. У тебе немає майбутнього. У тебе ти потребуєш допомоги, тебе треба вдівати, носити, купати, у тебе ніколи немає сім'ї, дружини. Тому сиди і помалу. І, ну, ці слова, він навіть не пам'ятає, але от тоді мені ці слова дуже вразили. Ну, хоча й сказав, згорячає, ось, вразили, напевно, із-за того, що я, напевно, сам в це вірив.
Чи я повірив тобі ці слова, я не знаю. Але я був дуже, мені було дуже боляче. І чим більше я про це думав, я мені просто не хотілося жити. І одного разу, дійсно, пройшло декілька років, я сказав, я не хочу більше жити. Я накрутався пігулок з надійного, і це було на Новий рік. Щось такі щасливі були, такі радісні, все в них добре. А мені було так боляче, так самотньо. Я накрутався пігулок. І знаєте, я ліг в ліжко, і знаєте, що почав я? Я почав молитися. Не знаю, чого. Я сказав, Боже, я знаю, що попаду в ад, але я не можу так більше жити. Це не життя, це існування. Ось. І, ну, слава Богу, ми залишили мені життя. І привезли його домой, казалося, він живий. В лікарні там, коротше, не важко. І знаєте, після того я зустрів свою майбутню дружину. І, ну, буває таке, знаєте, про що, про яку мрію, що така от, і другу зустрічаєш. Не знаю, що таке відбувається, раніше чого такі стандарти, але мені хотілося, щоб дружина була другом, щоб ми були прості, щирі, щоб ми, ну, така вона була сімейничка. Ось, щоб вона була гарна, розумна. Ну, так мені щось хотілося. І коли, знаєте, брати і питають, слухай, Олег, підкажи, яку дружину мати? Як це яку? Ти що, не знаєш яку? Ну, вона ж має бути не гарна, а тоже чого? Ну, як це чого? Красота суєтна. Чоловіки, знаєте, брати бувають трохи інколи помішані на Біблії, тобто в іншу сторону. Вони інколи взагалі скріпляти, і другусь навіть сестер не замічає церкви. Тут клади, а вони ходять там щось там непонятне. Це таке. Це ми такі брати. Ми зосередимося на чомусь, у нас кліво. Отаке. І дійсно, я таку дружину зустрів. Знаєте, наші стосунки так близько, так ми швидко з'єднували, що я не міг повірити, наскільки нас стільки спільно, наскільки ми близькі, як на пазник сходить. Ось і багато не буду розказувати, але дійсно, коли, ну, чесно кажучи, я був настільки подавлений, розбитий, що я не міг повірити в те, що мене можуть любити, і що в мене може бути дружина і сім'я. І я казав своїй, ну, майбутній дружині, ти знаєш, Анушка, я тобі чесно скажу, у нас нічого не може бути. Прийшов момент, коли я, у нас не може бути сім'ї, я не можу бути егоїстом, у нас не буде дітей, не така хорова і так далі. Вона каже, ні, я хочу бути з тобою. Я хочу розділити життя з тобою. І вона так і казала, і було трошки тяжко потім, тому що у нас вона, ну, здорова, здоровішена, і теж ДЦП, але вона і ходить, і я думав, що вона достойна такого принца, ось такого, ну, такого принца, на лівому коні. Ось, і навіть коли було весілля, я був дуже щасливий людиною, бо дійсно Бог подарував мені дружина, це величезне щастя, просто величезне. Ніхто не бачив її життя, зазвичай бачив мене як на сцені, щось там заспівав такий, чувствуєш себе місцями з гітарою. А ось, в хорошому смислі, звісно. Бо я дивлюся на свій візочок, як на руку, розумієте? Якби я здоровий співав би ці пісні, це дуже класно було. Ну, справді класно було. Але коли на візочку співає ці пісні, це круто, розумієте? Як магніт просто. І для мене це дуже приємно, що я можу свідчити і співати, і слава Богу. Ось. А коли ми жили 3 роки, як я прийшов все ж таки до Бога? Ми прожили 3 роки, і я просто бачив, раніше я думав, що хтось винний в моєму житті, а коли ми почали жити разом, я побачив свій характер. От опять же, брати питають, о, там, одружуйся, там, те. Я кажу, ти знаєш, що ти придбаєш, коли ти одружуєшся? Що? Ти придбаєш собі дзеркало. Ти придбаєш собі дзеркало. Дружина – це дзеркало. Біблія є дзеркало, ще й дружина є дзеркало. А Бог тільки яке говорить. Прямо. Бог. Все про тебе. І це дуже класно, тому що дружина не дає тобі бути святошею, фарисеєм. Ось, ти бачиш такі, які є. І знаєте, коли ми одружилися, я просто
побачив свій характер. Раніше я ходив такий щасливий, як індюк надутий, а потім я не можу дуюся, як індюк, пробачити не можу елементарні речі. Я бачу, що просто бачу свій характер. Я бачу, що нічого не буде змінити, що я банкрот. І отут третя жінка зіграла роль в моєму житті. Це Лариса Ярінчик, вона в центрі інвалідів. Ми грали з нею. Вона якось прийшла до мене. Я знав, що вона віруюча, а вона ніколи мені про Бога нічого не розказувала. Вона якось прийшла до мене, якось така, скажімо, серйозна така. Олег каже, я хочу з тобою поговорити. Ну, кажу, класно, а про що ти хочеш поговорити? Я хочу запитати, для чого ти живеш? Ну, я не знаю, кажу, для чого я живу. Так, щось граємо з тобою, щось там співаємо, там щось таке робимо з тобою, добро якесь там таке. Ну, вона мене перебила, каже, Олег, знаєш, я тобі чесно скажу, твоє життя, ти, каже, плаваєш на дні, ти піскар, який плаває на дні, і твоє життя нічого не значить. Я, звісно, не чув такої характеристики. Ось, може, найпоганий день, хто його знає. Ось. Але вона пішла, а я почав задаватися питання, в чому сенс мого життя? Ну, справді, в чому сенс мого життя? Ну, якщо так чесно, брехати я сам собі не хотів, але й дати відповідь я, чесно кажучи, не міг. Я навіть не міг дати відповідь, для чого моя сім'я. Ми одружились, ми маємо незалежність, маємо квартиру, маємо якусь пенсію. Ну, а далі що? А далі що? І я бачив це банкротство, я розумів, що свій характер бачив, я розумів, що навіть моя сім'я може розвалитися. Я сказав, мені треба знайти вихід. Мені треба зрозуміти, в чому щастя, в чому сенс життя. Ось. І там, коротше, я пішов працювати, ми подумали, що грошей не вистачає. Я подумав, от добре, є якась пауза, мені треба знайти, усвідомити. І я пішов працювати до мого друга вчителя, і в нього був напарник, він був віруючий. І той напарник щось там розказував про як розмовлені про що, про ікони і так далі. Але я почув слово Бог. Я почув слово Бог. Я більше там не працював. Я один день працював, так все. Я так працювати не буду. Я зрозумів, чого я прийшов. І я почув слово Бог. І я їхав додому, я думав про себе. Отак, як я думав, так і скажу, який я дурний. Я тисячу раз чув про Бога. Я тисячу раз чув про Бога, що Він є наше щастя. І коли їхав додому, мене було поняття про Бога таке. Бог – це той, який любить. Це жінки є виловлені, як він є виловлені Бога. Той, який любить, той, який приймає мене такого, який я є. І той, який хоче мене всиновити. Я ліг на диван і кажу, знаєш, Анушка, без Бога щастя не буде. Просто я таким свідомим не розумію. Откровення, очі відкрилися. І я, ну а добре так сказати, а як знайти того Бога? Я покликав цього товариша, кажу, слухай, прийди мені, розкажи щось про Бога. Ну і прийшов там з друзями і каже, знаєш, Олег, я тобі так скажу, Бог є. Я кажу, я знаю, що Бог є, ти мені розкажи, як мені його знайти? А він тоді посміхнувся, підійшов там до шкафа, там, оказується, там вже було 10 біблій, нових заповітів. Він надарував, знаєте, просто нічого не помічав своєму життя, як закрито було. Взяв новий заповіт, каже, Олег, читай. Помолись, ти хочеш знайти Бога, помолись. Бог тобі відкриється, обов'язково. І ми справді відкрили залишки біблії, почали читати новий заповіт. Нічого не зрозуміли, закрили, ми вже знали, де шукати. Там були дитячі біблії, ми взяли дитячі біблії. Там все понятно, Голіаф, там, Давид кинув, там, Павло. Все понятно, слава Богу. Так класно було. І ми так почали читати одну, другу, третю, десяту історію. Потім вже дійшли до нового заповіту, вже трошки почали в'їжджати. Ось. І стало зрозуміло, стало відкриватися слово. От. І хай там. Знаєте, коли я зараз дивлюся на цей заповіт новий, він весь перекреслений, коричневий, залатий, чорний, нічого собі. Якби мені сказали, що цей день значить зараз, я не сказав, я не знаю. Але тоді для мене все було понятно, все було ясно. Ось, і було дійсно ясно, що і про нашу духовність, і про те, що Бог нас дуже любить, що Він дарує нам праведність, виправдовує нас, що ми становимося Його дітьми.
І коли це не зрозуміли, то не була така книжечка, перші кроки християнина мені подарували. Там була така молитва написана. І вона, я казав, Боже, я там була написана, треба покаятися. Ну добре. І я відкрив це, кажу, Ісус, я не вмію молитися, я взагалі не вмію молитися. Як я кажу це? Але ця молитва, от вона така проста, вона геть відповідає моєму серцю. Я просто перед Богом кажу, я прочитаю перед тобою цю молитву. Я прочитав, там такі слова були, що Ісус, візьми моє пробачення, мої гріхи, візьми моє життя в свої руки і веди мене. Я так просто помолився і так просто став його дитиною. Так просто зустрівся за Ісусом Христом. Взагалі, Бог настільки близький до нас, що любий напрямок його рух його напрямку, він йде робить 100 кроків вперед. Настільки Бог близький. Ось. І там не треба 3 відра сльоз, буває 3 відра сльоз, можна по-своєму. Але, в принципі, так просто я з ним зустрівся. Моя Анушкіна сестра, вона якось прийшла, ми її вже тільки теж почали розказувати про Бога. Розказували. Цілий вечір вона каже, ну, ви знаєте, ви все класно говорите, але одна є проблема в мене. Я, все це класно, але в мене тільки один сумнів. Я не вірю, що Бог є. Просто. Якби я вірила, що Він є, то я б вірила. Ну, якби якось було осознання. Ну, це ж дуже просто. Ніночка, я кажу, ні, ти лягаєш спати. Це скажи те ж саме Богу. Каже, я б в тебе вірила, тільки мені треба усвідомлення, що ти є. Якось розкажи, ну, якось дай впевненість, що ти є. Ну, вона помолилася, лягла і зранку стає, знаєте, каже, Бог є. Що відбулося, я не знаю. Але коли ми відкриваємо свої серця, коли ми говоримо те, що є, Бог, всі ці перешкоди забирає. Отак, я багато вам наговорив, співаю пісню, яка називається «Я дуже хочу прославити Христа». Ця пісня є гімном мого життя. Я її написав, коли прийшов табір для інвалідів. Знаєте, є такі семінари «Від серця до серця». Такі два питаннячка, такі значочки, два питаннячка. От я прийшов в цей семінар і зараз думаю, от я буду, зараз приїду до інвалідів, буду розказувати, що інваліди — це такі, знаєте, люди, їх словами не прошиваєш. Вони мають побачити справжність, вони мають побачити твоє життя, вони мають побачити щирість. Гарними словами нічого їх не задіє. Вони мають побачити, що ти хльош, служиш їм тоді. Ну я приїхав тоді зараз, а що це за два питаннячка, а я буду розказувати. А знаєте, я був такий правильний, що тоді християни такі. Не торкайся, не їж, там, не чіпай, відійдіть від мене, бо я такий правильний. І знаєте, ці інваліди, одні ріжуться в карти, третій – в доміно, четвертій – ще в щось. Я там не можна, туди не ходи. Я був такий розчарований, розбитий. Я приїхав додому, розбитий, кажу, Боже, я не знаю. Я просто в розпачі, я не знаю, що. І я читав Писання, і я побачив, що Ісус з блудницями, їв з митарем, з усіма вопросами общества. З усіма людьми, які знедоленими, покаліченими, він їх любив і цінував. І я тоді покаюся, кажу, Боже, пробачено, що я такий святоша, я вивірив це святоше. Оце християнство таке святошество, знаєте, фарисейство таке, викинув з голови, сказав, Боже, я хочу сидіти і розмовляти з людьми, я хочу любити їх таким, які вони є. І знаєте, найбільше все вражає. Не та велич Божа, що Бог сказав, і там земля створилася, небо, це просто вражає. Але найбільше вражає те велич його любові. Що він може любити людей, ворогів, блудниць, всіх людей, які, всіх людей. Він любить всім серцем. Я просто це вражаю. Ось я тоді написав цю пісню, там такі слова, що ні устави, ні табу. Хай не правлять на людьми, тільки милість, тільки віра, тільки любов. Ти мене ісправ.
хочем жить для себя. Ни машин манящий блеск, ни домов уютный свет не заменят Господь твоей любви. Ни машин манящий блеск, ни домов уютный свет не заменят Господь твоей любви. Я очень хочу славу Христа, жизнь свою, славу Христа, в сердце своем. Славу Христа, я очень хочу. Славу Христа, жизнь свою, славу Христа, в сердце своем. Славу Христа, ты вложил в мое сердце мечту. Рад сказать о твоей любви, чтобы вместе воспеть имя Христа на земле. Сто раз было ты держал, терпеливо верно ждал, утешая, нежно руки прижимал. Сто раз было ты держал, терпеливо верно ждал, утешая, нежно руки прижимал. Я очень хочу прославить Христа, жизнью своей прославить Христа, в сердце своем прославить Христа. Я очень хочу прославить Христа, жизнью своей прославить Христа, в сердце своем прославить Христа. Ни уставы, ни табу пусть не правят над людьми, только милость, только вера, только любовь. Научиться примолчать, тихо Бога прославлять, не словами, а жизнью своей. Научиться примолчать, тихо Бога прославлять не словами, а жизнью своей. Я очень хочу прославить Христа, жизнью своей прославить Христа, в сердце своем прославить Христа. Я очень хочу прославить Христа, жизнью своей прославить Христа, в сердце своем прославить Христа, в сердце своем прославить Христа. Сідайте, будь ласка. Когда печаль холодной болью вьюжит, и на душе кружит зима, мне кажется тогда, что сердце бьет простужит, и к лекарю спешит душа моя. Иисус, Иисус, моя опора, Иисус, Иисус, ты мой покой, лишь тебе, источник жизни, только ты, Иисус, мне даруешь любовь. Когда в молитве
сердце открываю. Всю боль приноси в небо навсегда. И легким мотыльком и снопушек порхает, и Господу поет душа моя. Иисус, Иисус, моя опора. Иисус, Иисус, ты мой покой. Лишь тебе, лишь тебе, источник жизни, только ты, Иисус, мне даруешь любовь. Thank you.
Звернення до тих, хто там буде. Якщо ви там не будете, це не до вас. Звернення
І якщо ви там не хочете бути, це теж не до вас звернення абсолютно. Ви сьогодні будете просто слухачами, які вільні від цієї інформації. Ну якщо ви хочете бути на небі, і ви збираєтесь бути на небі, і ви прагнете в небо, то ця інформація точно для вас, і вона буде говорити вам про деякі речі. Що треба робити на землі, щоб, будучи на небі, щось отримати? Або за що на землі ми в небі дамо відповідь або отримаємо якусь благодать? Отож, згідно тих діл, які ми робимо на землі, що нас чекає на небі? Перший з місць, це буде три місця з Біблії, перший із них, про яке ми зараз порозумуємо, це буде Псалом 61. В українській Біблії 60-й, в російській, з 10 по 13 вірші. Це перше місце, яке зустрічається в Біблії, воно говорить, що отримає людина згідно з ділами, які вона робить на землі. 61-й псалом, 10 по 13 вірш. Справді, людські сини, як та пара, сини вищих мужів обмана. Як узяти на вагу, вони легкі від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтеся грабунком, як багатство росте. Не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами його. Відплачуєш кожному згідно з ділами його. В тому тексті є дві речі, на які Бог через псалмопевця звертає нашу увагу. Перша річ, він каже, є люди, які надіються на деякі речі в своєму житті. Вони думають, якщо когось вони будуть притісняти, якщо когось вони будуть грабувати, якщо вони будуть мати достаток матеріальний, то вони будуть добре жити. Тобто ви думаєте, коли ви нарушили правила дорожнього руху і ви не заплатили повноцінний штраф в казну держави, ви притиснули державу, чи ви будете краще від цього жити? Та ні, ви цими грошима не скористаєтесь, вони все одно підуть на вітер. Якщо ви думаєте, що можна когось обдурити і условно продати машину, яка не відповідає тій ціні, наскільки ця машина коштує, але ви гарно вмієте розказувати і те, що можете прикрити, то ви думаєте, що на цьому ви виживете і будете мати благодать. Дане місце каже, що ні, ваше життя буде плачевним. Якщо ви думаєте, що ви накричите на свого чоловіка або на свою дружину, і від цього вона почне вас слухати чи більше любити. Ні, абсолютно, це обман. Це не станеться в вашому житті, ви будете мати плачевні результати. Якщо ти думаєш, що минулої неділі ввечері було чнець і хліболамання, і ти не прийшов, від цього ти гарно вечір провів, то ні, я думаю, що цей вечір прийшов тобі не на користь. І ти жалів не один раз цілий тиждень про те, що цей вечір не приніс тобі користь за результат. На що ти надіявся? Про що каже Біблія? За що ми в небі отримаємо благодать Божу? За що Бог виліє благодать на нас? Послухайте уважно, що є в цьому тексті. Кому Бог протиставляє? Яким людям, про яких ми говорили, протиставляє Бог інших людей? Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила в кого? У Господа. Він каже, багатий надіється на багатство своє, а віруючий на що? На силу, яку дає йому Бог. На силу, яку дає йому Бог. І в тебе, о Господи, милість. Був я в одній області, зараз модно багато говорити про різні речі. От я в одній сім'ї, вони кажуть, що робити. От війна, вона рухається, і вона може і до нашої області піти. Ми шукаємо місце в Європі, куди би можна було поїхати. Я кажу, і там не буде війни? Ну зараз нема. Кажу, ну і в нас зараз нема. Кажу, там не буде війни, ви точно знаєте? Я кажу, ну не знаю, кажу, відкрита Даниїла, 7-й розділ. І
там кажу, написано, що війна, четверта світова почнеться з 10 держав. Кажу, а це найближче, що до кого підходить, це Європа, бо вона почалася з 10 держав. Треба задуматися. На що ти надієшся? Ти надієшся на те, що ти когось обдуриш, ти щось зробиш на халяву? Ти надієшся на те, що в тебе є гроші і ти виживеш? На що ти надієшся, бідне, каже той, хто надіється на Божу силу? Той, хто довіряє і черпає від Бога сили? Той, хто має від Бога сили і цими силами живе? Біблія каже, в небі він отримає Божу благодать за це. Бог хоче давати мені і тобі сили. Бог має для мене і для тебе сили. І от коли ми черпаємо в Бога ці сили і живемо кожен день Божими силами в небі, ми отримаємо Божу благодать, нагороду Божу згідно з нашими ділами. Згідно з нашими ділами. А ці діла – це діла, які ми робили Божою силою в нашому житті. Ми можемо служити Богу нашим Богові, нашим розумом. Ми можемо служити Богу нашими знаннями. Ми можемо служити Богу нашими здібностями, інтелектом. А Бог хоче, щоб ми йому служили його силами. Я думаю, дивлячись сьогодні на Олега, ми бачили, що це Божа сила. Божа сила. Правда, так, коли ви втомлені, вам не хочеться чистити зуби. Просто якщо ви були в такому стані, як Олег, вам ніколи б не хотілося чистити зуби. А я думаю, що постійно чистив зуби, правильно? Коли ми втомлені чуть-чуть, ми не читаємо Біблію, правда? Ми втомлені. Ви можете полежати. Дивлячись на Олега, я думаю, можна було б сказати, він постійно втомлений, бо ніколи не можна читати Біблію. Я постійно такий став, згідно з ділами. В нас є сила, яку дає Бог, коли ми втомлені. В нас є сила, яку дає Бог, коли нам не хочеться. В нас є сила, яку дає Бог, коли нам є інші пріоритети. В нас є сила. І коли ми користуємося цією силою, ми будемо мати нагороду у небі. Богом даровано для нас. Друге місце, де згадується те, що ми отримуємо згідно з ділами, записано Євангелієм від Матвія, 16 розділ, 24 і 27 вірш. З 24 по 27 вірші. Євангелієм від Матвія, 16 розділ, з 24 по 27 вірші. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого Христа і йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою зарепастить, або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у слави свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. За які діла Бог буде благословляти людину в небі? За які діла Бог буде давати нагороду людині в небі? За ці діла, які сказані тут, а тут є три діла, які треба зробити кожному із нас, зректися самого себе. Зректися самого себе. Друзі, зректися себе – це означає перестати жити тим, що не має ніякого відношення для Царства Божого. Зректися жити того, що не має ніякого відношення для Царства Божого. І почати жити цими справами, які приносять успіх і славу Христу, і за що ми будемо мати нагороди в небі. Взяти свій хрест означає кожного дня сказати Господу, що я буду сьогодні робити те, що ти скажеш. Я запитав Олега, як у нього справи. Він каже, цілий тиждень було дуже погано. Дуже погано цілий тиждень, і він тут. Якось одного разу я, коли ще був членом Колодинській церкви, я приїжджав зарані на зібрання. І до мене на зібрання приходила одна бабуся.
Це... Знаєте, ця бабуся була настільки згорблена, що мені казали, що її плече доторкається до коліна. В такому вигляді вона ходила. Це було її стандартне положення тіла в повсякденному житті. І оця бабуся без 20-11 вже на зібрання, нема нікого, я і вона вже на зібрання. Я кажу, сестричку, вам не тяжко, вам не трудно бути тут. Вона каже, синку, якби ти знав, я цілий тиждень лежу в ліжку. Я деколи не можу пройти, щоб взяти кружку води. Але знаєш, про що я молюся цілий тиждень? Господи, дай мені сил в неділю встати і дійти до зібрання своїми ногами. Вона каже, я рада, що за останніх півроку я ще ні разу не пропустила зібрання, і кожен раз лежучи в ліжку, я навіть не можу встати по воду, я отримую сили, піднімаючись з ліжка, і йти, і бути на зібранні. Каже, це ж так добре, побути в спільноті з братами і сестрами. Згідно з ділами, це з ділами того, чи взяв ти, чи береш ти свій хрест, кожного ранку йти за Ісусом Христом, що ти робиш четвер, коли церква знаходиться в спільноті, де ми разом молимося, спілкуємося, що ти робиш тоді? Що ти робиш перша неділя вечора, коли членське зібрання, і ми разом тут, що ти тоді робиш? Чим ти займаєшся, куди ти тратиш свій час? Що ти будеш робити останню неділю місяця ввечері, коли у нас буде молитовне зібрання? Що будеш робити? Та ти не можеш, звісно, не можеш. Ти ж втомлюєшся за цілий тиждень. Тобі тяжко все, що в тебе хватає сили, це зранку дві години присунутись на зібрання. І ти думаєш, що ти супер святість, і в небі Бог тобі за це приготує найближче місце до себе, і ти будеш особливо обдарований Богом чоловіком чи жінкою. Бог каже, що там, згідно з ділами, це з тим, що я кожен ранок встаю, чи буду брати свій хрест, я буду відкриватися перед Богом, казати, Господи, сьогодні я буду йти для того, щоб виконати Твою волю, а не свою. Я сьогодні буду догоджати Тобі, а не собі. Сьогодні я саме піду шляхом тим, яким Ти хочеш, а не я. І третє, що тут сказано, це по слідах Ісуса Христа, згідно з ділами, які сказано в цьому тексті, це по слідах Христа. По слідах Ісуса Христа. У Христа не було таких слідів, що він кричав на дітей. У Христа не було таких слідів, де він возмущався своїми батьками. У Христа не було таких слідів, де він крив непонятно якими словами, поведінкою, ділами владу. У Христа не було таких слідів. Христа не було такого сліда, де він казав, я втомився, в мене немає емоцій, в мене немає бажань і хотіння сьогодні, я сьогодні розслаблений. Христа не було таких слідів. Христа було два сліди. Один із них любити жертовно, другий служити безкорисно. Два сліди, які було у Ісуса Христа, які Він проклав по всій землі, по всій Палестині. Він хоче покласти ці сліди в кожне серце твоє і моє. В кожне серце два сліди. Любити жертовно і служити безкорисно. І от коли ми ідемо цими слідами, коли ми вибираємо цей шлях, як наслідок, Біблія каже, в небі, згідно з тими ділами, ми будемо мати нагороду. Згідно з тими ділами, ми будемо мати нагороду. Мені тяжко, мені трудно, багато уроків, тяжка робота, довго працюю. За такі діла в небі нагороди нема. Ніхто не дає нагороду за такі діла. Нагорода в небі за те, коли ми зрікаємо з себе, коли ми вибираємо Божу волю і коли ми йдемо по слідах Ісуса Христа жертовно любити і безкорисно служити. Третє місце, яке в Біблії залишено для мене і для тебе,
яке говорить про діла, це книга об'явлення. 22-й останній розділ книги об'явлення з 11 по 12 вірші. Книга об'явлення, 22-й розділ, 11 по 12 вірші. Неправедний нехай чинить неправду ще, а поганий нехай ще опоганюється. А праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зі мною зарплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. За які діла, виходячи з того тексту, Бог буде віддавати свою зарплату? Він каже, що в цьому залі люди поділяються на дві категорії. Одні із них, які покаялись, і до сьогоднішнього дня, від дня до покаяння, вони стали гірші. Чуєте? Стали гірші. Тобто ви не стаєте кращою мамою чи татом. Ви не стаєте кращим членом церкви. Якщо раніше ви були на всіх членських, то тепер раз півроку. Якщо раніше ви ходили кожного четверга на групу, то тепер раз в місяць. Це гірше чи краще? А? Гірше. Якщо раніше раз в день підвищували голос на свою шлюбну половину, то тепер кожну годину, або кожен раз, коли ви з нею зустрілися. Якщо раніше ви дітей обнімали, коли ви були маленькі цілували, а тепер, коли вони виросли, це зробив, а туди пішов, а уроки зробив, а які оцінки отримав, а це що ти зробив, а це що туди пішов, то краще чи гірше? Гірше. Згідно з ділами. Біблія каже, що в церкві буде дві категорії людей. Одні, які після покаяння і освячення, вони будуть ще освячуватись, вони будуть ставати святіші. Їхні поступки будуть правильніші, їхні дороги будуть прямніші, вужчіші, більше благодаті через них буде виливатися на життя. Інші, коли вони будуть з Богом ставати гірші, нудніші, занудніші, і буде тяжко винести, перенести, зробити якісь зауваження, сказати якусь пропозицію, попросити послужити. Я думаю, коли ми покаялись, ми були відкриті до любого зауваження, до любої пропозиції. А попробуй зараз, правда? Скажи щось не так, як я думаю. Попроси щось не те, що я хочу робити. Скажи, стикнись зі мною. Небе, Бог буде благословляти і роздавати нагороду згідно з ділами. Це згідно з тими ділами, коли ми будемо освячуватись. Що за останній тиждень змінилося в твоєму характері? На чим ти працюєш останній рік, місяць? В якому напрямку ти прикладаєш зусилля, щоб люди, які тебе оточують, вони побачили, що ти став кращий, співчутливіший, люблячий, довготерпеливіший? В тебе більше віри, лагідності, кротості? Ти проявив це більше, ти приклав зусилля, ти попрацював. Більше чесності, братолюбства. Ти почав любити більше членів церкви, служити їм. Освячення. Якщо ми не освячуємося, то ми занечищуємося. Якщо ти більше років член церкви, в тебе менше друзів, то що з тобою сталося? Ти освятився, як думав? Ні, ти занечистився. Твоє життя пішло кудись під откос. Його має бути більше. Життя має бути благословенніше, краще. Згідно з ділами. Хочу вам сказати, ні одна людина не попаде в небо згідно з ділами. В небо попадає по благодаті. Алілуя. По благодаті. Це не заслужено. Це Божа милість. Через Божу милість ми попадаємо в небо. Но згідно з ділами, Бог там буде віддавати нам нагороди. І тому
Якщо я і ми служимо Богу, черпаючи від Нього сили, за це ми будемо мати в Бозі, в небі нагороди. І чим більше ми зробили Божих справ через Божу нагороду для нас, тим більше Божих нагород ми будемо мати в небі. Другий Біблія каже, що ми будемо мати в небі нагороди згідно того, яка була філософія нашого життя. Якщо ми зрекалися себе, якщо ми виконували Божу волю, і якщо ми йшли по слідах Ісуса Христа, любити жертовно і служити безкорисно, якщо ми це робили, за це будуть нагороди в небі, великі, блаженні, благословенні нагороди в небі. І третя Біблія каже, що нагороди в небі згідно з ділами освячення, ми будемо мати благодать Божу в небі. Бог буде нас благословляти згідно того, як ми освячились, наскільки ми преображались, наскільки ми були близькі до Бога. Послухайте істину. Чим ближче ми наблизимося до Бога, чим менше в нас буде диявольського і більше Божого, тим ближче в небі ми будемо до Бога. Тим ближче в небі ми будемо до Бога. Тим більше слави і благодаті Божої буде над нами. Тим більш благословеніше ми будемо в небі. Отож, я хотів би закликати сьогодні кожного із вас. Подумайте про цих три місця з Біблії. Згідно з ділами. Які діла ти почнеш робити після сьогоднішньої інформації, яку ти почув? Куди ти будеш себе розпрощати? Куди ти направиш свій час? Давайте направляти на те, щоб черпати від Бога сили, щоб служити Богу так, як хоче Він, і освячуватись для того, щоб ставати ближче до Нього. Божа благодать, вона буде вилита на вас, і тут ви отримаєте благодать ще Божу для життя і служіння, Боже благословення на землі і в небі Божі нагороди. Амінь. Давайте помолимося. Господи, я дякую Тобі за цей час, який Ти дав сьогодні, і за цей приклад, який ми бачили вживу за Олега, за те, що, незважаючи на свій фізичний стан, він прославляє Тебе, він черпає в Тебе сили і хоче йти по Твоїх слідах і прославляти Твоє ім'я, освячуючись, і це видно його піснях. Слава Тобі! Дай йому фізичних, духовних і душевних сил, зміцни його, і хай ще багато слави буде тобі через нього. Я хочу молити за кожного з нас, прости нас, Боже, за нашу лінь, егоїзм, небажання. І дай нам переосмислити своє християнство, своє життя і своє ходіння перед тобою, черпати сили в тебе чим більше і більше, щоби служити Тобі і виконувати волю Твою, щоби освячуватись і преображатись в образ Твій і прославляти ім'я Твоє на землі своїм життям. Я хотів би молити за тих, хто ще не має відношення до неба, хто ще сам обділив себе тим, що він не є громадянином неба, його ім'я не записано там. Прости їх за те, що вони вбираються до цього часу. І сокруши їхнє серце, і дай їм це бажання і розуміння усвідомити, що заради неба треба жити, тому що це земне. Воно дійсності згорить. Ця машина, яка така дорога, може бути розбита. Ця хата, яка така прекрасна, може згоріти. Господи, дай це сталося в Донецьку і в Луганську, може бути і в нас, і з нами. Прости, коли заради цього живе, і дай жити заради спасіння душ, заради прославлення Тебе і прийняття Тебе в своє серце і життя для Тебе. Сокруши їхнє серце і дай бажання і хотіння. В ім'я Христа молюсь до Тебе, Батько. Амінь.